У Чернігові триває підготовка до майбутнього опалювального сезону. Окрема увага до можливих сценаріїв його проходження в разі збільшення проміжків відключення світла і тривалих блекаутів. Йшлося під час наради в муніципалітеті 2 липня. Місто працює над забезпеченням критичної та соціальної інфраструктури генераторами, зокрема коштом партнерів та фондів. Достатня кількість їх на об'єктах критичної інфраструктури міста. Деякі об'єкти ще треба посилити, ми це зробимо за літні місяці, 100% ми встигнемо це зробити. Якщо не знайдемо безкоштовно, то купимо. З генераторами ми переживемо зиму. Нація генераторів переможе націю дегенератів, які на нас напали і запускають ракети, щоб ми жили в темряві і в холоді. Триває напрацювання плану заходів на зиму. Очікують, що вона буде чи не найважчою. Готуються й до потенційних довгих відключень електроенергії. Нагадаємо, на котельній ще один об'єкт критичної інфраструктури становлять когенераційні установки для виробництва теплової і електроенергії. Їх місто отримало завдяки роботі з партнерами, а встановить власним коштом. Під час наради Ломако дав доручення управлінню освіти визначити дитячі садки, які працюватимуть у найкритичніших ситуаціях і при будь-яких графіках відключень світла. Зокрема, там має бути можливість приготування їжі. Зараз цей процес відбувається з використанням електроенергії. Потрібно вирішити, як їх забезпечити газом, не порушуючи норм безпеки. Щодо гарячої води в міжопалювальний період, то зараз вона відсутня лише там, де тривають роботи на теплових мережах. На кінець літа заплановані ще одні гідравлічні випробування. Будучи відключення в серпні місяці, це другий етап гідравлічних випробувань. Це відключення буде відбуватись протягом доби. Це для того, щоб впевнитись в якості проведених ремонтних робіт. Гідравлічні випробування проводяться два рази на рік після закінчення опалювального сезону. І тоді саме визначаються ділянки, які потребують заміни. І перед початком опалювального сезону для того, щоб впевнитись, що це всі роботи були виконані вірно. Цими вихідними телеграм-канали здійняли паніку про об'єкт критичної інфраструктури Чернігова. Ситуація штатна, причин для занепокоєння нема, йшлося на нараді. Це ЦУ та технологічний процес, це котел був у ремонті, його виводили з ремонту і відбувалось регулювання саме цієї суміші, яка спалюється в повітря, якщо у кого є автомобілі, це таке теж бувається, як настройка карбюратора. Те, що було в суботу, це була аварійна ситуація, було займання невеликого трансформатору, струму. Це трансформатори, які використовуються для вимірювання струму. Це обладнання, ймовірно, було ще пошкоджено під час 22-го року, але воно працювало і в зв'язку з обмеженим фінансуванням тоді його не було замінено. Тому там протягом 15 хвилин ліквідовано було пожежу. Діями персоналу було проведено оперативно всі відключення, які повинно було, і вже через півтори години об'єкт працював у штатному режимі. Людей також закликають довіряти лише офіційним джерелам, а не ноунейм паблікам, які оприлюднюють неперевірену інформацію з незрозумілою метою.